Уже цього місяця слід чекати на повноцінне функціонування транскаспійського транспортного коридору з Європи до Китаю. Сповістив про це виконуючий обов'язки «Укрзалізниці» Олександр Завгородній. Він зауважив, що для України цей маршрут має також стратегічне значення з точки зору національної безпеки. Тим часом, коли шовковий шлях запрацює повноцінно, українці зможуть доставляти вантаж з Китаю до кордону з Польщею за 11 діб. Через Росію цей курс займав практично стільки ж часу, відзначив очільник залізниці. Про нові суттєві переваги та ймовірні втрати далі розкажуть наші журналісти. Шовковому шляху таки бути. І запрацює він вже буквально найближчими днями, кажуть в «Укрзалізниці». Нині там тривають останні приготування та узгодження деяких паперових моментів. Місяцем раніше шовковим шляхом вже курсував тестовий потяг. При наявності попиту на такі перевезення планується продовження відправлення поїздів. Поки таким видом перевезення зацікавилися вітчизняні відправники картону, каменю, керамічної плитки, гумотехнічних виробів, металоконструкцій, меблів, кондитерських виробів, молочної продукції, сиру, соняшникової олії, борошна та інші. Нині, за словами чиновників, ведуться переговори з іноземними компаніями. Маршрут довольно длинный, и стоимость перевозки, она в значительной степени выше, чем перевозить соответствующие товары через территорию России. Поэтому экономически на сегодняшний день пока что это не совсем выгодный маршрут, хотя над ним нужно работать, над ним нужно каким-то образом улучшать, возможно, через паромные переправы делать дешевле. Нині час доставки з України в країни Азії в обхід Росії складає близько 15 днів. За словами міністра інфраструктури України Андрія Пивоварського, його можна скоротити до 10 днів. Про це раніше говорив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Раніше доставка через територію Російської Федерації займала 9-10 днів. Проте чиновники обіцяють, що попри можливу затримку з доставкою, тарифи на перевезення будуть пільговими. Україна, Казахстан, Грузія та Азербайджан вже підписали протокол про встановлення конкурентоспроможних пільгових тарифів на вантажоперевезення по транскаспійському міжнародному транспортному маршруті. Здесь три аспекти нужно выделить сразу. Первое – это то, что, по сути, создается альтернативный путь. Сам по себе это уже позитив для України, как для транзитного государства географического. То есть альтернативный путь движения товаров из Европы в Китай и наоборот. Не через Росію. Нагадаємо, що пробний контейнерний склад за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай, котрий проходить через Каспійське і Чорне моря, був відправлений 15 січня. Він прибув до Китаю через 16 днів шляху в ніч на 31 січня. Віта Коломієць, Вікторія Куріна, Андрій Третяк. Правда тут.